Працівники комунального підприємства «Зелений Львів» посипають піском алеї скверу на валах. Кажуть, працюють, бо вакциновані. Директор підійшов, було на зібрання, сказав, що хто не буде вакцинований, тобто по приказу. У нас попередили, що з 1-го числа не допускаються до роботи. Ну, але в нас в бригаді, то я знаю, вже давно були всі вакциновані. І люди мають бажання працювати, що я скажу. Кожен нині переживає за робочий день, там чи сюди. Ми запитали кількох львів'ян, чи вони вакцинувалися. Що я в то не вірю. Та вони самі в то не вірять. Нічого вона не дає. Ні, абсолютно. Потім ота брехня з полегшенням. Я перехворився, ну. Не той срок не пройшов. Не вакцинуватися можуть ті, хто мають протипоказання до щеплення або хто нещодавно перехворів ковідом. До прикладу, у другому медичному об'єднанні Львова працюють 2043 людини. З них 77 наразі не вакциновані. 36 осіб мають довідку про побічні дії, чи там протипокази, верніше, які можуть бути одним з тих, хто нікого не потрібно відсторонено. Решта є хворі, є люди, які є в відпустці, яким не можна видавати наказ, і трьох осіб є відсторонено. Основна причина тих, хто відсторонені, не хочуть вакцинуватися. Це є два працівника господарської частини і один ерготерапевт. До переліку громадян, які повинні бути вакцинованими, належать працівники центральних органів виконавчої влади, обласних та міських державних адміністрацій та територіальних громад. Зараз до Львівської обласної державної адміністрації належать 7 районних адміністрацій. На сьогодні з 647 фактичних працівників УДА та структурних підрозділів двома дозами вакциновано 615 осіб, однією дозою 27 і 0,8% – це лише от ті люди, які мають істотні протипокази або ті, які нещодавно перенесли захворювання. Відсторонено в нас в структурних підрозділах лише одного працівника. А якщо говорити про районні державні адміністрації, там фактична чисельність 763, а відсторонених немає. 97% працівників Львівської міської ради є вакцинованими, розповідає керівниця управління персоналом мерії. Відповідно до ухвали про чисельність наша 2033 штатних одиниці, фактично це є 1742 посадових особи. Ми, власне, про них і говорили, що це відсотковий еквівалент, тобто 97% і 3% тих, що мають домедичні протипокази до вакцинації. Що стосується наших комунальних підприємств, установ та закладів, станом на цю хвилину інформація ще акумулюється. Якщо невакцинована людина вважає, що її відсторонили незаконно, може звернутися в управління Держпраці. У ході звернення було з'ясовано, що керівником відповідного органу були вжиті достатні заходи для попередження щодо необхідності. Працівники, на жаль, не подавали документів про проходження вакцинації або документа щодо відсутності протипоказань проти щеплення. При цьому в ході розгляду кількох звернень все-таки нам надали підтверджуючі документи, згідно з якими в подальшому працівники пройшли таку вакцинацію чи подали документи. Таких звернень було приблизно 10. Юрист Олександр Золотухін розповідає, зараз він у суді веде 3 справи щодо відсторонення. Один такий випадок стався із поліцейським, 2 із освітянами. Практика зараз на сьогоднішній день є як позитивна судова, і є значна кількість справ з позитивними рішеннями, зокрема, в Львівській області, і не тільки, так і негативна. Все стосується, все залежить від того, які були надані докази і аргументи сторонами процесу. Що стосується працівників освітньої сфери, то такі, власне, громадяни активно і успішно поновлюються на роботі і скасовують накази про незаконне відсторонення. Якщо ж працівник, якого відсторонили, вакцинується хоча б однією дозою, зможе вийти на роботу одразу наступного дня. Ірина Качмар, Кирина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.